це є основною умовою. Наразі передбачено усунення недоліків щодо доступності, вони незначні, також відведення місця для паркування для осіб з інвалідністю, також підсилення деяких конструкцій будівлі. У планах також розвиток подальшого театру і облаштування частини приміщення театру під малу сцену, провести реставраційні роботи з розміщення 30 глядачів, тобто буде створений ще додатковий майданчик для розширення простору для реалізації індивідуальної реалізації акторів, а також нових режисерських постановок. Я думаю, що з приводу театру буде ще окрема презентація з розвитку. І також були питання щодо цінової політики, щодо квитків в театр. Зараз якраз в умовах карантину, коли театр не працює, проходять тільки репетиції, також режисерські постановки, якраз напрацьовується стратегія розвитку і подальшого розвитку також цієї установи.